ЖД були спочатку, але коли вже пішла оце на початку ХХ століття, пішли оці рухи, світ до свого по своє, значить усе, значить жидів ігнорували всі, діяла просвіта. І все, жидам уже там не було що робити, у них ніхто нічого не купував. Просвіта ще, крім того, зразу зробила була свій кооператив. Так що селяни вже купували все, тільки Маслосоюз поряд із цим знаменитий, то з цей вже рядом був. Так що жидам вже там не було що робити.